Другий крафтовий музей у Запоріжжі відкрив свої двері для відвідувачів наприкінці грудня. Як і його попередник, музей архітектури, він розташований на базі бібліотеки. Це і для музеїв дуже добре, тому що, скажімо так, відвідувачі бібліотек стають автоматичними відвідувачами музею. І для бібліотеки також це дуже непогане сусідство. Тому я думаю, що це була дуже класна ідея. З перших кроків відвідувачі поринають у світ спорту. Знайомляться з теоріями його виникнення, з історією олімпійських змагань. Перший зал, до якого ви потрапляєте, має назву «Зал олімпійської слави». Тут зібрані експонати, які наочно розповідають історію успіху запорізьких спортсменів. Зібрані також особисті речі, що супроводжували їх під час знакових подій. Це гордість Запоріжжя, спортивного Запоріжжя і такий, знаєте, орієнтир для майбутніх поколінь. Тут багато експонатів, близько 150, серед них і медалі золоті, і срібні медалі, і різноманітні унікальні речі, які от були вживані тими чи іншими спортсменами. Кілька кроків до підвального приміщення і вас зустрічає мотиваційне відео. Вражають стенди з різноманітними спортивними рекордами, як, наприклад, цей. Найбільша швидкість розвинута на велосипеді. Дух перехоплює. Варто зійти по сходах і вам відкриються ще 5 міні-залів. Спортивної інфраструктури міста, легкої атлетики, ігрових видів спорту, вільної боротьби, боксу та водних видів спорту. Про запорізький спорт, але в контексті світового спорту. Ми хотіли показати, як запорізький спорт органічно почувається серед різноманітних, скажімо так, течій спортивних і світових тенденцій. Там частина більше інтерактивна. Тут дійсно можна торкатися експонатів, а значить відчути на дотик, послухати та побачити емоції спортсменів, тренерів, вболівальників та навіть коментаторів. Переглянути відео з виступів видатних запорізьких спортсменів. До речі, це не просто фотографії, це картини, промальовані в єдиному стилі відомим українським митцем Сашею Корбаном. Головна відмінність музею феноменальної сили – це те, що тут не лише дивишся та слухаєш, а навіть спортом займатись можеш. Наприклад, є можливість покрокувати біговою доріжкою, чи пограти в настільний футбол, чи навіть випробувати свої сили в боксі. Головна родзинка музею – кімната вболівальника, яка віртуально переносить охочих на трибуну футбольного стадіону за допомогою атрибутів та навіть спеціального спортивного жаргону.